Днями відбулося засідання постійної комісії Смілянської міської ради з питань житлово-комунального господарства. Її члени рекомендували сесії внести зміни до попереднього рішення міської ради про затвердження програми поповнення статутного капіталу Смілянського комунального підприємства «ВодГео» на 2021-2022 роки. Даним рішенням збільшуємо програму з 16 мільйонів на 20 мільйонів 200 тисяч. Водоканал зекономив 2 мільйона 300 з попередніх коштів, що ми їм давали. І плануємо їм зробити перекидку коштів на придбання крану 16-тонного. Кошти не додаткові, а кошти буде перекидуватися з управління ЖКХ, з капітальних видатків. Ще одним рішенням цього дня комісія рекомендувала сесії надати згоду на прийняття до комунальної власності Смілянської міської територіальної громади об'єкта завершеного будівництва, а саме дитячого майданчика в центрі міста. Відповідно до листа департаменту будівництва Черкаської обласної адміністрації, вони просять надати згоду на прийняття в комунальну власність дитячого майданчика, який був збудований у 21-му році Незалежності 35. Заперечень у членів профільної комісії Смілянської міськради не виникло. Проте остаточні рішення шляхом відкритого голосування прийматимуть депутати на найближчій сесії.